Соціальна працівниця Анжеліка Гончаренко опікується 11 літніми людьми віком від 72 до 95 років у трьох селах, що знаходяться в Новотаврическому старостинському окрузі Комишувацької громади. Що я їм допомагаю? Кому кушать варю, кому просто приготовляю продукти, вони самі готовлять, виношу сміття, посуд мию, прибираю, убираємо на городах, в садочках, водички занести, скупиться продукти, медикаменти, комунальні послуги. Ну, може, кого треба, супроводжуємо в больницю, там, кому в сільсовєті якусь справку принести, там, субсидію оформити. Ну і так, і психологічна підтримка. З усіма треба бесідувати. Допомагай вам, Анжела, все добре? Добре. Добре. Молодець. Вона молодець. Хороша жінка. А багато у вас таких? Правильно? Я на ваш взгляд. Дуже-дуже хороша жінка. Дуже-дуже. Полдруги раз помиє. Ну, що приходиться? Що я не доробила, вона робить. Підопічні Анжеліки живуть у Новотаврическому, Вільному і Оленівці. Раніше з одного села до іншого соцпрацівниця їздила маршруткою чи попутками. Нині ж маршруту понад 20 кілометрів долає на триколісному електровелосипеді, котрий отримала від волонтера. Набагато полегшує. Чи мені маршрутками добиратися і нести сумки, продукти бабушкам, чи мені на велосипед сіла і поїхала з одного села в друге. Не знаю, класно. Ви отримали перші, є ще зараз ваші колеги велосипеди отримують, ще 6. Це трикулісний велосипед для соцпрацівників, які забезпечують допомогу для одиноких та лежачих. Такий трикулісний електроавтомобіль. У нас на сьогоднішній день общий маршрут 25 кілометрів. Це у нас Новотаврическе, Вільне, там три бабушки і Оленіка, там теж троє. І так вона до цього на кінцях їхала маршруткою. Ви мені розповідали. Ждала там, то, з кимось під'їхати, я її підвозив, в принципі. На даний час вона каже, що зараз, я тут поработаю, кажу, я там у Новотаврическе поїду, кажу, Вільне поїду. Уже, в принципі, вона, їй дуже сподобалось. Олена Пода, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.